було вбито російського пропагандиста, російську помийку, Владлена Татарського, такого собі. Справжнє ім'я Максим Фомін, якщо я не, нічого не плутаю. Значить, він народився в Макіївці, потім грабував банк, потім відсидів, потім, коли все почалось на Донбасі, він втік, потім знову посадили, потім якийсь там Захарченко нібито його якимось чином помілував, як це кажуть. Значить, гралися вони собі, гралися. І отут він став так званим воєнкором. А насправді ж просто кремлівським прихвостнем, який брехав про те, що відбувається на війні. І тут його вбили. Сьогодні вранці так званий Національний антитерористичний комітет Росії звинуватив спецслужби України в організації ось цього вбивства. Затримали жінку. Її ім'я, зараз я згадаю, значить, її ім'я Дар'я Трєпова, так звана. Вже з'явився фрагмент відео, де вона, ну, не те, що зізнається, але у неї питають. Ви знаєте, що ви зробили? Да, я була на місці вбивства, принесла статуетку, в ній якоби була взривчатка і так далі. Хоча жодної конкретики з цього немає. Скажіть, будь ласка, зважаючи на ваш досвід, от перший погляд того, що відбулось, він є яким у вас? По-перше, дама вдвічі давала досить такі цікаві свідчення. Спершу вона сказала дословно таку фразу. Я скажу позже. Попозже. І при цьому видно було, що вона не боялася, вона не була не в афективному стані. Тобто, якщо уявити, що це справжній якийсь там русський патріот, який бореться за звільнення Росії від ФСБшного режиму, хвилина слави, ні. Агент, який захоплений зненацька, збентеження і таке от сум'ятиця теж ні. Уявити, що це такий, ну, гравець вищого рівня, ні, ну, не треба смішити, не в тому віці. І тут треба повернутися тоді до жертви. Жертва – це дуже балакучий татарський. І він не дуже балакучий. Головне, що він ляпнув, це те, що він ляпнув практично в присутності Путіна. Убиваєм, гвалтуєм і грабуєм. Да. Це фантастичний удар по реноме, по мантії і взагалі по репутації Росії. Все, так, як ми він ще додав. Да, і будемо далі робити. Да. Таке не прощається. І, до речі, і Пригожин негайно тут же почав відволікати на себе увагу, на Бахмут, на все і все інше, хоча все було зроблено в його кафе. Хлопчик, ну, тупий, безумовно, ну, що зробити, макіївський зек, про що там говорити, який на боці Росії. Він почав говорити про те, що може, і це, до речі, дуже приємна річ, в контексті ще з одним виступом. Гіркін анонсував фронт розсержених патріотів. Да. І вперше, ви знаєте, за всю війну я зрадів, нарешті. Нарешті з'явилися ті, хто нам потрібен. Не Фейгіни, не Латиніни, не Каспарови, не всі ці ФСБшні консерви. Справжні ті, хто можуть принести громадянську війну на територію Росії. Ми чітко розуміємо, що західні союзники будуть нам виламувати руки для того, щоб ми погодилися, ну, максимум для наших фантазій, в які я, ну, мало сподіваюся, повернутися на 23 лютого 22-го року. Про Крим я можу чітко сказати, наші союзники не будуть давати зброю. Їм Росія потрібна цілісна, як то кажуть, єдина неділіма імперія, яка може купувати фантастичну кількість всього і таким чином підтримувати економіку Європи. Ну а куди дівати мерседеси-кубики в екземплярах сотень тисяч штук? Для нас це катастрофа,
Бо це просто відтягує початок нової війни ще на 3-5 років максимум. Коли заводи Rheinmetall з'являться в Росії швидше, ніж в Україні, коли все буде випускатися західне озброєння в Росії швидше, ніж в Україні, і я не знаю, чи витримаємо цей новий удар. І раптом з'являється той, хто каже, у випадку програшу Росії, ми піднімемо Росію. О, оце те. Оце тема, це те, що нам потрібно. І Татарський був одним із таких от проповідників війни до побєди. До побєди до будь-якої. Причому побєда, треба усвідомити сутність росіян. Те, що Захід не розуміє Росію, це я можу підписати однозначно. Але й багато хто в Україні не розуміє. В коментарях, що треба зробити з цією Трєповою, майже всі пишуть віддати на фронт в військові частини, щоб загвалтували до смерті. І всі радіють. І ніхто не протестує. Тобто в сприйнятті росіян російська армія – це сексуально голодні істоти, які здатні будь-кого загвалтувати до смерті. І це нормально в російському суспільстві. Для їхніх жінок, ну яких жінок? В Росії немає жінок. Самиці і самці. Самиці, які їх народжують, самиці, з якими вони злагаються, самиці, які від них народжуються, ну це круговорот віществ в природі, як то кажуть. Ну, хто замовив господарство, пане Олександре? Знищено, майже впевнений, я за наказом Путіна. Татарський занадто патріотичний. Татарський занадто вимагає перемоги. Перемога зараз у Росії неможлива. А тим більше швидка. А він мобілізує весь цей люмпен. Тобто він більшовик. От якщо повернутися на 100 років назад, оце і є оці екстремісти, чорносотенці. Чорна сотня, яка готова вбивати, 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 аби тільки наш триколор з'явився в Антарктиді і на Північному полюсі. Путін не ідіоти, генерали не ідіоти. І вони розуміють, продовження війни далі – це виснаження. Виснаження безумовно. Якщо ми будемо чесними, ми розуміємо, виснаження України настане раніше, ніж виснаження Росії. Але виснаження Росії – це не дуже далека перспектива. І виснаження Росії – це повна втрата самостійності. Але виснаження, чи допустять виснаження України допомогою Заходу? Ну, тобто, якщо виснажується Україна, виснажується і Захід, ми це розуміємо. Але занадто високі ставки. Чи дійсно Захід має цього допустити? Захід, да. Захід хоче і не вступати дуже сильно в війну. Тобто, Захід хоче затягувати. Давати Україні рівно стільки, скільки вона може використовувати для активної оборони і контрнаступальних дій, але не дати стільки, скільки Україна може завдати поразки Росії. Це дуже небезпечна гра, бо ось таке балансування на межі, чуть-чуть туди, чуть-чуть сюди, можна ж не дорахувати, і тоді Росія, не дай Боже, може отримати перевагу. І тоді все. А треба ж тоді сказати іще одну чесну річ. На сьогоднішній день у Європі є одна боєздатна армія, єдина, це українська. І умовно боєздатна, яка в карколомних термінах, яка дуже швидко намагається стати боєздатною, це польська. Більше боєздатних армій на території Європи не існує. Хіба це не мотивація Європі якомога більше допомагати Україні? Мотивація здорового глузду? Так. Але ще старий маніяк Ленін сказав, заради прибутку капіталісти продадуть нам мотузку, на якій ми їх повісимо. І вони це робили. Саме Європа створила Сталіна. Саме Європа створила потужний кулак Радянського Союзу. Вони думали, що вони отримують золото,
і їм нічого не станеться. Ну, зґвалтований, спалений Берлін повинен пам'ятати, що таке багато золота від Росії. На жаль, ні. Пам'ять дуже коротка, золото засліплює. Тому здоровий глузд був би, але не всі мають цей здоровий глузд. Тому от, повертаючись до того, що сталося. Тут же Пономарьов, ясно, що з'явився, всі ці ФСБшні консерви і все інше. Ні, дуже не схоже на все це. Путін злякався. Це дуже значуща річ. Він злякався ультраекстремістів. По суті, Путін злякався маніфеста Гіркіна. Прибирати Гіркіна не можна, бо Гіркін – це символ звільнення Донбасу. Гіркін – це слов'янський 2014 року. Його вбивати не можна апріорі. ДНР, ЛНР давно вже ті, хто приймали участь в 2014 году, в році ніхто не живий. Всіх знищили, всіх зачистили. І оці розгнівані патріоти, якими почав говорити татарський, а татарський отримав дуже великий підйом в Росії. Він експлуатував Пілєвінський образ, він експлуатує тягу росіян до крові, до насильства, до всього іншого. І тут російський генералітет і Путін зрозуміли, що ситуація може вийти із-під контролю.